12:45 в ефірі «Факти» про головне на цю мить. Добрий день. Один загиблий, один поранений наш захисник. Минула доба на фронті знову була гарячою. Російські окупанти 10 разів порушили режим тиші. Біля населеного пункту Пищевик стріляли із заборонених мінськими домовленостями мінометів і гранатометів. Неспокійно було біля Пісків, Широкиного, Авдіївки, Кам'янського, Майорського і селища Золоте-3. У штабі також зафіксували проліт ворожого безпілотника за лінією розмежування. Сьогодні від ранку на фронті тиша. У штабі нагадують, у районі ООС відкриті пункти пропуску із 8 до 16 години, але щоденно працює лише станиця Луганська. Рух до Новотроїцького окупанти відкривають лише двічі на тиждень, а от КПВВ «Щастя», «Золоте», «Гнутове», «Майорське» та «Мар'їнка» повністю заблоковані ворогом. Європарламент закликав до жорстких санкцій проти Росії, адже Кремль продовжує курс небезпечних провокацій, зазначив депутат Європейської народної партії Манфред Вебер. Він запропонував у разі подальшої ескалації на кордоні з Україною пригрозити Москві масштабним замороженням рахунків олігархів та від'єднанням Росії від міжнародних платіжних систем. Пояснив, Путін має знати ціну своїм діям, час дозованих санкцій минув. Тим часом Кремль відмовляється пояснювати мотиви стягування своїх військ до кордону з Україною. Російська делегація проігнорувала спеціальну зустріч у рамках ОБСЄ. За минулу добу в Україні виявили понад 12 тисяч нових хворих на ковід, з них 500 дітей. Зменшилася кількість летальних випадків – 235, проте стабільно висока цифра госпіталізованих – майже 5 тисяч. У лідери за приростом недужих вийшла Харківщина – понад 1300 нових випадків. Далі Дніпропетровщина, Донеччина, Хмельниччина та Львівщина. В Києві за добу майже 700 нових недужих – це вдвічі менше, ніж за попередній день. Хроніки ковіду в Україні. Далі. Харківщина – лідерка за кількістю нових хворих в Україні. За добу захворіло майже 1400 людей. І регіон побив власний рекорд смертності. За останній день ковід забрав життя 29 людей. Відсьогодні Харківщина у червоній зоні. Однак замість жорсткого локдауну тут запровадили, як кажуть у мерії, толерантний карантин. Транспорт працює, а молодші класи з понеділка ходитимуть до школи. Закриті торговельні непродуктові центри, спортклуби, заборонені масові заходи. Терпимість у населення є к таким людям, які підвергають їх життєпасності. Тобто, осознання того, що ми маємо діло з серйозним ворогом, який може не просто знизити качество нашої життя, але й лишити нас цієї життя. Поліція створила близько сотні мобільних груп реагування, які контролюватимуть дотримання карантинних правил у транспорті та громадських місцях. На Львівщині за останню добу виявили 720 нових випадків інфікування на ковід. Це вперше за три тижні цифра менша тисячі. Та щоденно у медзаклади регіону поступає близько 300 хворих. Майже всі вони кисневозалежні. І здебільшого це люди віком від 35 до 55 років. В лікарні вже потрапляють пацієнти переважно кисневозалежні. Якщо рахувати, що у нас зараз 353 пацієнти, то 292 з них знаходяться на кисневій підтримці. Це і стаціонарний кисень, і так само кисневі апарати. Серед лідерів за кількістю нових недужих і Дніпропетровщина. За добу понад 1300. 38 людей померло. Стрімко збільшується число хворих на коронавірус дітей. У Нікополі від ускладнень померла 15-річна дівчина. Ковідне відділення в обласній дитячій лікарні нині майже повністю заповнене, а в інших медзакладах через швидкий приріст нових інфікованих планують розширити реанімаційні відділення. Є 6 реанімаційних ліжок. Ну, а в разі необхідності ми можемо розвернути додатково ще ліжка. 10 пацієнтів можуть отримувати реанімаційну допомогу пацієнтам з коронавірусною інфекцією або з підозрою. Закарпаття перевели з червоної епідзони в жовту. Тут знято жорсткий карантин, який діяв більше місяця. Однак у кількох громадах, де рівень поширення COVID-19 залишається високим, ще будуть додаткові обмеження. Відсьогодні «Укрзалізниця» відновила повноцінне курсування потягів до Закарпаття. Квитки з'явилися у продажу ще напередодні. З понеділка ужгородські школярі з 1 по 11 клас повертаються до своїх шкіл на навчання. Тут відновлюють роботу заклади харчування. За минулу добу на Закарпатті на коронавірус захворіло 138 людей. Шестеро пацієнтів померли. Тетяна Дицяк, Мирослава Прокопюк. Факти. ICTV.
Південноафриканський штам коронавірусу більш стійкий до вакцини Pfizer, повідомили ізраїльські науковці. Зробили висновок, цей тип хвороби, на відміну від інших, здатен, так би мовити, обходити захист. Однак для підтвердження цього факту потрібно провести додаткові дослідження. Саме через нові штами в різних країнах світу фіксують спалахи хвороби. Найшвидше вірус поширюється у Бразилії. Там щодня близько 100 тисяч нових хворих. Кількість померлих від початку пандемії – 350 тисяч. А от у Європі поступово зменшується кількість жертв коронавірусу. В Італії заявили, показники смертності знизилися вдвічі, тож уряд планує із 2 червня скасувати практично всі карантинні обмеження. Україна і Туреччина підписали угоду про будівництво житла для кримських татар і внутрішньо переміщених осіб, які покинули свої оселі через російську окупацію. Як повідомив президент Володимир Зеленський, після зустрічі з президентом Турецької республіки Реджепом Таїпом Ердоганом, будівництво почнеться вже цьогоріч. Згідно із документом, у планах 500 квартир, з них 200 в Миколаєві, 200 в Херсоні і 100 у Києві. Нагадаю, від учора Зеленський з українською делегацією в Туреччині із робочим візитом. Очільники держав провели 9-те засідання стратегічної ради і підписали низку двосторонніх документів. Обговорили питання безпеки і протидії викликам у Чорноморському регіоні. Ердоган підтвердив, що Туреччина підтримує територіальну цілісність і суверенітет України. Туреччина потужно захищає територіальну цілісність, незалежність і суверенітет України. І ще раз підтверджуємо, не визнаємо анексію Криму. Для нас є родинний і історичний обов'язок підвищення стандартів життя для кримських татар, які були змушені залишити свою батьківщину. Ми ґрунтовно обговорили питання безпеки і спільну протидію викликам у Чорноморському регіоні. І варто відзначити, що бачення Києва та бачення Анкари співпадають, як щодо самих загроз, так і щодо шляхів належного реагування на ці загрози. 16 тисяч людей довелося евакуювати через виверження вулкану в Карибському морі. Практично вся територія острова Сент-Вінсент вкрита попелом. Сірі хмари швидко ростуть над вулканом і закривають небо, дихати важко. Попіл падає так рясно, наче під час снігопаду. У притулках тисячі людей, вулкан прокинувся після 40 років сну. Вчені вже попередили, виверження може тривати протягом кількох тижнів. Пробне ЗНО напередодні складали учні в більшості областей України, перенесли на іншу дату. Попереднє тестування лише в Києві, Чернігівській та Миколаївській областях через суворі обмеження в транспорті в цих регіонах. На Дніпропетровщині на ЗНО зареєструвалося понад 30 тисяч учнів, кожен третій на пробне тестування. Як все відбувалося у Дніпрі, бачила Христина Венгеляускайте. Українська, англійська, математика та географія. Цього року до зовнішнього незалежного оцінювання 11-класниця Вероніка готується вдома. Свої знання англійською вирішила спробувати на пробному тестуванні. Найбільше хвилюється за аудіювання. Хорошо, что его не отменяют, потому что тогда бы нам пришлось сдавать вступные вот эти вот экзамены. А мне кажется, это намного хуже, чем ЗНО, потому что тебе надо выбрать, куда идти, а так ты сдаешь ЗНО, подал себе заявки в 5 университетов и ждешь ответа. Пробне тестування Вероніка та ще 10 тисяч школярів області провели з дотриманням карантинних вимог. При вході до пунктів медпрацівники міряли температуру учням. Що? Ну, вже 36,8. Пробне тестування провели у 50 пунктах області. Їх перевірили на дотримання карантинних вимог. До 15 з них були зауваження. Коли настане справжнє зовнішнє оцінювання, основна сесія, вони знали, як буде доступ, куди вони йдуть, що вони повинні робити. І це дуже добре. Розмітка в коридорі, антисептики та маски, дотримання соціальної дистанції. Під час пробного ЗНО за партою повинен бути один школяр. Вікна відчинені, провітрюється кімната. На момент аудіювання, тому що це іноземна мова, вікна і двері будуть зачинені. Дотримуватися карантинних вимог нескладно. Проблемно було знайти заміну тих методистів, які інфікувалися в останні дні. Адже область в лідерах за кількістю хворих на коронавірус. Освітянам довелося створити резерв. Кажуть, як на пробному, так і на основному ЗНО проблем не виникне. На 3 пунктах у нас довелося замінити 3 відповідальних у зв'язку з хворобою. Персоналу, ну, на кожному пункті, якщо так брати, то десь до 3-5 осіб.
осіб, це 100% нам приходиться робити заміну. Будь-який переніс і будь-яка зміна в цьому плані – це нервове напруження. Через розподілення на карантинні зони та суворі обмеження пробне ЗНО не відбулося для школярів Києва, Чернігівської та Миколаївської областей. На Дніпропетровщині основна сесія тестування розпочнеться 25 травня, а закінчиться 15 червня. Реєстрація на ЗНО вже завершилась. Найпопулярнішими іспитами серед учнів традиційно стали українська та математика. Складатимуть зовнішні незалежне оцінювання понад 30 тисяч учнів області. Христина Менгеляускай та Денис Сінейгін. Факти ICTV. Французький аукціонний дім «Аркюріаль» посунув знамениті паризькі бутики Єлисейських полів. Париж, може, і залишається світовою столицею моди, але третій поспіль локдаун примусив любителів елітних речей йти в інтернет. Нині на піку популярності онлайн-продажі, причому не нових, а вінтажних речей. Оксана Глотоцька докладніше. Попит на вінтажні речі відроджується на тлі дискомфорту, який стали відчувати покупці від так званої швидкої моди і закликів рятувати довкілля. А пандемія дедалі більше переселяє цей світ онлайн. Відколи почалася пандемія, ми відзначили, що розпродажі та аукціони секонд-хенд на підйомі. Люди багато часу проводять удома, роблять переоцінку своїх речей, вирішують, що можна продати або навпаки купити. Фізично ходити по дорогих магазинах вони не мають змоги, тож скуповують на онлайн-аукціонах. Зокрема, надзвичайно популярні сумочки, каже експертка. Ціни на них зростають, попри закриті магазини і пандемію, тож це хороше вкладення грошей. Якщо ви 20 років тому купили класичну чорну сумочку від Шанель, то можете бути впевнені, через 20-річчя вона все ще буде в моді і все ще матиме попит. За оцінками експертів, продажі вінтажних речей на французьких інтернет-аукціонах за минулий рік зросли аж у четверо порівняно з передпандемійною ерою і перевалили за 6 мільйонів євро. Зі мною це буває дуже часто. Я купую щось значно дорожче, ніж планував. Цей феномен важко пояснити. Та коли починаються торги, коли перед вами бажаний лот, вас охоплює просто непереборне бажання його купити. Так описує аукціонний азарт 60-річний стиліст і колекціонер Олів'є Шатене. Він провів юні роки, прочісуючи разом з батьком блошині ринки і аукціони французької столиці та її околиць. Його приватна колекція – це скарбниця суконь від Унгаро, блузок від Клоє і пальт від Соні Рикель. Була ще окрема добірка від дому Ів Сен-Лоран – 4 000 найменувань. Та він продав її кілька років тому. Шатене каже, зростання ринку вінтажу зумовлене ще й сучасним ліберальним ставленням до моди. Сьогодні можна одягнутися у вінтажне з голови до п'ят. І при цьому не виглядати прибульцем з іншої ери. Купувати речі секонд-хенд – це можливість придбати щось якісне за розумну ціну. Аукціонери погоджуються, в їхньому сегменті нині справжній бум. Зараз просто вибух онлайн-продажів. 2 роки тому одні торги могли привабити приблизно 100 покупців. Нині у 5, а то й у 10 більше. Зараз цей аукціонний дім готується розпродати приблизно 600 артефактів від Луї Вітон. І оскільки колишні покази на подіумі в реалі нині недоступні, майбутні торги вже охрестили маленьким тижнем моди. Оксана Лотоцька, факти ICTV. І на цьому все. О 18:45 не пропустіть факти тижня із Оксаною Соколовою. Гарного вам дня. На все добре.